Заробітчани цього чекали. Чехія відновила видачу робочих віз українцям. Йдеться в публікації на оновленому сайті Тячів.ком, інформаційному порталі про новини Тячівщини та Закарпаття. За інформацією Радіо Прага, Генеральне консульство у Львові частково відновило роботу консульського відділу. І ще минулої п'ятниці там розпочали приймати від громадян України документи на робочу візу. Глава МЗС Чехії Томаш Петршічек зазначає, після повторних переговорів з українською владою нам вдалося досягти домовленості і частково відновити візовий процес. Чеська економіка потребує українських працівників. Ми прагнемо спростити ситуацію чеському відділу охорони здоров'я та сільського господарства, яким не вистачає сезонних працівників з-за кордону, підсумував чиновник. Відтак, прямо на території Чехії можуть подавати заяви на продовження ВНЖ українські висококваліфіковані кадри в галузі охорони здоров'я, в сфері соціальних послуг, а також наукові співробітники, студенти та їхні родичі, які наразі знаходяться в Чеській Республіці.